Ну, члени комісії для проведення конкурсу, конкурсна комісія готова до роботи у складі. Голова комісії генерал Олександр Дещенко Олег Дмитрович, заступник голови Державної прикордонної служби, заступник голови комісії Мирослав Іванович Микола Олександрович, департамент особового складу, члени комісії, Данчична Ірина Йосипівна, вчитель української мови та літератури державного ліцею, інтернату з постановницького зажитку підготовки «Кадетський корпус», Бог Світлана Олексійовна, вчитель географії та економіки державного ліцею, інтернату з постановницького військового фізичного підготовки «Кадетський корпус», Чернова Оксана Антонівна, представник громадського об'єднання «Батьків ліцеїстів». Придатко Алла Олександрівна, представник громадського об'єднання «Батьків ліцеїстів». Семененко Лариса Івайна, заступник директора комунальної установи Сумської гімназії номер 1, міста Суми, навчальник комунальної роботи. Сотник Лариса Миколаївна, директор комунальної установи Сумської спеціалізованої школи номер 1, школа 1 ступеня номер 30, унікум Сумської міської ради. Секретар комісії поповнений Віталій Володимирович, заступник начальника управління, начальник відділу управління кадрового менеджменту департаменту особового складу. Пішли члени конкурсної комісії, присутні, тому комісія їх повноважена. Для роботи комісії якості спостерігачів запрошено представників Міністерства внутрішніх справ України Попко Василь Андрійович, заступник директора департаменту персоналу та організації освітньої діяльності Міністерства внутрішніх справ України, також представник департаменту внутрішньої та власної безпеки Швидкий Олександр Вікторович, Покупка Птиця Антоніна Миколаївна Голова, вона вже і є представником громадської ради при адміністрації Державної прикордонної служби України. В цій залі для забезпечення тестування знаходиться заступник начальника управління освітньої підготовки організації освітньої діяльності Верховного Суду Володимир Степанович. На порядок денний засідання комісії вноситься питання. Перше питання – це проведення конкурсу на посаду начальника Державного ліцею-інтернату з посиленою військовою фізичною підготовкою кадетський корпус імені та електроніки Державної прикордонної служби України. І друге питання – про обов'язне призначення переможця конкурсу на посаду начальника Державного ліцею-інтернату з посиленою військовою фізичною підготовкою кадетський корпус імені та електроніки Державної прикордонної служби України. Шановні члени комісії, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Ні, всіх повинно тут, всі документи є. У нас є справа на кожного кандидата, який вчора попередньому засіданні. Ми вже проводили перше засідання, це друге засідання. Ну, щось я не бачу. Микола є, там перелік. Перелік так де? Є, є, так? Є, так? Шановні колеги, які є пропозиції брати далі? Немає? Тому прошу проголосувати за те, щоб затвердити порядок денний. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, за. Скільки проти? Шановний голово, шановні члени комісії, презентацію свого плану розвитку хочу почати слів давньокитайського мислителя Конфуція. Якщо ваш план на рік, то садіть рис. Якщо ваш план на десятиліття, то вирощуйте сад. Якщо ваш план на все життя, вчіть дітей. Отже, проаналізувавши наявну інформацію про напрямки роботи середньої освіти та безпосередньо стану справ в ліцеї, я в своїй доповіді хочу презентувати план розвитку ліцея. Ну і розпочну з того, що план розвитку ліцея доцільно реалізовувати у відповідності до концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної і середньої освіти – це нова українська школа на період до 2029 року. Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки, головна мета якої – створити школу, у якій буде приємно навчатись і яка буде давати учням не тільки знання, як це відбувалося і відбувається зараз, а й вміння застосовувати їх у житті.
Нова українська школа – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислуховуються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятись висловлювати свої думки та бути відповідальним громадянином. Водночас батькам теж подобається відвідувати цю школу, адже тут панує співпраця та взаєморозуміння. Реформа нової української школи розрахована на роки, адже неможливо швидко змінити освітні традиції, що плеталися в Україні протягом багатьох років. Проте зміни вже розпочались. Отже, було схвалено новий закон про освіту, який регулює основні засади нової освітньої системи. Закон про загальну середню освіту, в якому більш детально розкриті зміни та затвердження нового державного стандарту освіти. Основні засади реформи шкільної освіти викладено в концепції нової української школи. Як от орієнтація на учня, педагогіка партнерства, справедливе фінансування тощо. Основні компетенції, якими має бути випускник нової української школи. Отже, що змінилося для учня? Ключова зміна для учнів стосується підходів до навчання та змісту освіти. Адже мета нової української школи – це виховання інноватора та громадянина-патріота, який вміє ухвалювати відповідальні рішення та дотримуватися прав людини. Замість запам'ятовувати факти та визначення понять, учні набувають певних компетентностей. Це динамічна комбінація знань, умінь, навичок, способів мислення, поглядів, цінностей, інших особистих якостей, що визначає здатність особи успішно соціалізуватися, провадити професійну або подальшу навчальну діяльність. Тобто формується ядро знань, на яке будуть накладатися уміння цими знаннями користуватися, цінності та навички, що знадобляться випускникам в професійному та приватному житті. Список компетентностей, яких набувають учні, вже закріплено в законі про освіту. Він складається з урахуванням рекомендацій Європейського парламенту та Ради Європи щодо формування ключових компетентностей освіти впродовж життя. Це, зверніть, будь ласка, увагу на слайд, вільне володіння державною мовою, вміння спілкуватися іноземними мовами, математична компетентність, компетентності в галузі природничих наук, техніки і технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, пов'язані з ідеями демократії, справедливості, рівності прав людини, добробуту та здорового способу життя з усвідомленням рівних прав та можливостей, культурна компетентність, підприємливість та фінансова грамотність. Враховуючи звище викладеного, я вашій увазі хочу запропонувати напрямки розвитку навчально-матеріальної бази ліцею. Перше – це приведення у відповідність до ліцензійних умов провадження освітньої діяльності у відповідності до постанови Кабінету міністрів України від 30 грудня 2015 року за номером 1187. Отже, будь-який навчальний заклад, любе підприємство, воно має діяти у відповідності до певних норм, відповідності законів та нормативних документів. Друге – створення комфортних умов для всіх учасників освітнього процесу. Це учні, вихованці, керівники, педагогічні працівники, психологи, бібліотекарі, інші спеціалісти, батьки та особи, які їх замінюють. Третє. Оновлення сучасними засобами телекомунікації та створення сучасних телекомунікаційних систем. Це, наприклад, електронна бібліотека, електронний розклад занять, електронний журнал, хмарне середовище та інше. Ну, це, я вважаю, одне з ключових моментів, тому що розвиток новітніх технологій, він можливий лише за доступності учня звертатися
до інтернету, проводити певні форуми, дискусії. Навіть викладачі створюють певні групи, де обговорюють ту чи іншу проблему, спілкуючись з учнем. Тобто і викладач навчається разом з учнем. Тому цей напрямок вважаю перспективний, і його реалізація приведе до розвитку і до досягнення цілей в освіті, власне, в нашому випадку середньої освіти. Четвертий напрям – це доступ до інформації усіх учасників освітнього процесу. Це як ліцеїсти, викладачі, батьки та громадські організації. Для чого це потрібно? Для того, щоб в освітньому навчальному закладі не було ніяких передумов, підозрів для того, щоб критикувати керівництво чи інші органи, які повинні сприяти освітньому процесу. Якщо буде загальний доступ до публічної інформації, це і розрахунки по закупівлям, і таке інше, тим самим ми зможемо уникнути певної проблематики і не буде і конфліктних ситуацій, та інших неприємностей. І п'ятий напрямок – це розвиток прикордонної компоненти в освітньому процесі. Тому як ліцей працює вже під патронатом Державної прикордонної служби, тому, на мою думку, доцільно в цьому навчальному закладі розвивати історію кордонів, інтенсифікувати прикордонні традиції з залученням і ветеранів Державної прикордонної служби, офіцерів Сумського прикордонного загону, Східного регіонального управління, а також офіцерів академії з метою профорієнтаційної роботи. В майбутньому, для навчання в Національній академії Державної прикордонної служби. Шостий напрямок – це цілеспрямована та завчасна підготовка до участі ліцеїстів до складання зовнішнього оцінювання з предметів навчання. Це в відповідності до обраної спеціальності. В результаті реалізації цього напрямку пропоную максимально зорієнтовувати ліцеїстів на навчання в Національній академії. Чому така є пропозиція? Щороку в Національній академії збільшується державне замовлення на підготовку офіцерів. І у зв'язку з тим, що Україна переживає демографічну кризу, дітей мало для навчання, багато навчальних закладів взагалі скорочується, десь зменшується кількість спеціальності, кількість, відповідно, викладачів, тому що не можуть виконати норми щодо забезпечення ставок. Тому для того, щоб забезпечити діяльність Національної академії, це буде, як кажуть, непогане підспор'я і логічна послідовність навчання того учня, ліцеїста для подальшого здобуття певної спеціальності і проходження служби на офіцерських посадах Державній прикордонній службі. Наступне, що я запропонував, це для детального вивчення стану справ у ліцеї та напрямків діяльності пропоную провести інституційний аудит. Це така комплексна зовнішня перевірка та оцінювання освітніх і управлінських процесів закладу освіти, які забезпечують його ефективну роботу та сталий розвиток. Для того, щоб знати реальний стан справ і сформувати більш конкретний, детальний план розвитку того чи іншого закладу, необхідно знати все, як воно відбувається насправді.
Метою проведення інституційного аудиту є оцінювання якості освітньої діяльності закладу освіти та вироблення рекомендацій щодо підвищення якості освітньої діяльності закладу освіти та вдосконалення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Приведення освітнього та управлінського процесу у відповідність із вимогами законодавства та ліцензійними умовами. За результатами проведення інституційного аудиту надаються висновок про якість освітньої діяльності закладу освіти, внутрішню систему забезпечення якості освіти, а також рекомендації щодо вдосконалення діяльності закладу освіти. Пане голово, шановні присутні, полковник Машталєв, доповідь завершує. Пане голово, шановні члени конкурсної комісії, доповідає генерал-майор Світлов Юрій Іванович. В країні разом з зовнішніми загрозами на сьогоднішній день існує проблема, яка потребує першочергового розв'язання. Це суттєве погіршення якості загальної середньої освіти, що веде до погіршення якості освіти в державі в цілому. І от прийнята в грудні 2016 року концепція реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти, яка називається «Нова українська школа» на період до 2029 року, має за мету забезпечити системне реформування загальної середньої освіти. І я, як людина, яка очолює заклад, можу стверджувати, що сьогодні в державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка, який є закладом спеціалізованої освіти 2-3 ступеню військового профілю для дітей з 13 років, втілюються напрями, які виложені в цій концепції. По-перше, в закладі працює фаховий, згуртований педагогічний колектив, який спроможний працювати командою, ставити амбітні цілі і досягати їх. На сьогоднішній день в ліцеї працює 87 педагогічних працівників, із них 21 військовослужбовець. Всі військовослужбовці, крім вищої військової освіти, мають вищу педагогічну освіту. Серед педагогічних працівників працює один заслужений працівник освіти України, 4 кандидати наук, 3 доценти, 3 вчителя-методиста, 6 старших вчителів, 2 старших вихователя, 28 спеціалістів вищої категорії, 17 спеціалістів першої категорії, спеціалістів другої категорії. Результатом роботи колективу з 2008 року є те, що, по-перше, створена на базі фондів колишнього військового інституту ракетних військ і артилерії потужна навчально-матеріальна база, це по-перше. І по-друге, зроблено 9 випусків наших вихованців. І я можу стверджувати, що більшість, переважна з них, це патріоти з активною позицією, які поважають гідність і права людини, здатні приймати відповідні рішення. І як приклад можу навести події 2014 року, коли випускники 2011 року Артем Колодка і Олексій Харченка в Севастополі, коли опускали державний прапор України, вони в знак непокори і незгоди виконували державний
гімн України. Проведено 9 випусків, випущено 1232 юнака. Із них 842 вступили в вищі військові навчальні заклади. Хочу відмітити, що 60 випускників на сьогоднішній день є курсантами Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. 410 вихованців, ми ведемо таку статистику, вже здобули військову освіту, стали офіцерами. За високі досягнення в навчанні 15 випускників нагороджені золотою медаллю і за досягнення в навчанні 15 срібних. 63 кадети є переможцями третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. 4 кадети стали переможцями. І за 2 роки поспіль наші кадети є переможцями Малої академії наук України в Сумській області з фізики. Ну, вважаю, що для нас це нормальні здобутки. Враховуючи те, що з 2014 року Україна веде бойові дії, захищаючи суверенітет і цілісність кордонів, на сьогодні іде активна робота в навчальному закладі по створенню на базі Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою військового ліцею Державної прикордонної служби. Це важливо для держави, підготовка юнаків, і, по-друге, це важливо для Сумщини, яка є прикордонною областю на сьогоднішній день. З цією метою проводиться оптимізація освітньої програми і навчальних планів відповідно до державних стандартів загальної середньої освіти і нових завдань ліцеїв. Сьогодні завершується відпрацювання навчального посібника «Захист вітчизни», вже підготовленого під вивчення тематики Державної прикордонної служби. І практично завершується обладнання другого кабінету захисту вітчизни з особливостями, в якому відображені особливості несення служби на кордоні. Одним з перспективних напрямків розвитку закладу – це комп'ютеризація освітнього процесу. Створення і розвиток комп'ютерного середовища на основі інформаційних систем, мереж і технологій. Ну і виконуючи затверджену урядом державну соціальну програму забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2021 року, планується в заклади вступну кампанію наступного року провести і зробити перший набір дівчат до лав ліцею. До речі, такий експеримент в цьому році проводиться в військовому ліцеї Багуна. Так що нам прийдеться, подивимося, врахуємо помилки і теж виконаємо державні завдання. В закладі постійно поглиблюється залученість батьків наших вихованців до співпраці з педагогічним колективом вихователями. Це педагогічне партнерство, воно працює на одну головну мету – на кінечний результат навчання в нашому навчальному закладі. І те, що за 9 випусків відсоток юнаків, які вступали до закладів силових структур, не було менше 75%, це якраз і є результат от такого труду, сумісної праці. Ну і
Я скажу так, що на сьогоднішній день перший етап завдання колектив виконав, колектив закладу. Створення ліцею зберегло навчальний заклад, ну, який безумовно на протязі цілого віку був перлиною і Сумщини, і України. Є задуми щодо ініціювання роботи по створенню на фондах колишнього військового інституту ракетних військ і артилерії, навчального закладу Державної прикордонної служби. Може, це буде філіал Національної академії щодо підготовки фахівців таких рідких, але необхідних спеціальностей, ну, скажімо, розвідники, спеціалісти ракетно-артилерійського озброєння. Враховуючи те, що зараз на порядку денному стоїть питання оборони кордону, це і фахівців артилерії, а може і ракетних військ, тому що кордони сьогодні треба обороняти. Є такий задум. Я думаю, що заклад і в цьому вигляді, в якому зараз, і в майбутньому буде перлиною Сумщини нашої України. Дякую за увагу. Доброго закінчення. На комісії доповідає державний ліцей інтернат посилений з кожною фізичною підготовкою кадетський корпус, який є в складі Державної прикордонної служби України і є спеціальним освітнім закладом 2-3 ступенів військового профілю, де навчаються діти 13-15 річного віку. Відповідно, основними завданнями ліцею як закладу середньої освіти повинен забезпечити профільну середню освіту учня-вихованця, є формування комплексу компетентностей випускника ліцеїста, майбутнього прикордонника або офіцера інших вищих військових навчальних закладів. Основними з них є постійне прагнення до самовдосконалення та навчання впродовж усієї професійної діяльності або власного життя, формування висококультурної цілісності особистості громадянина України, виховання почуття цінності власного здоров'я та здоров'я інших громадян як найвищої соціальної цінності, забезпечення математичної грамотності, знання основних природних, наукових та сучасних технологій, основної цифрової грамотності, вільне володіння державною мовою та знання основ не менше, ніж одної іноземної мови, забезпечення формування перелічених основних компетентностей випускника ліцеїста дозволить обрати йому самостійно подальший напрямок здобуття вищої освіти чи отримання освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник у будь-яких вищих або інших навчальних закладах України. Проте основною метою діяльності ліцею є формування саме майбутнього прикордонника. Таким чином, головними завданнями кадетського корпусу є висвітлені на слайді. Основними з них є наступні. Це надання встановлення державним стандартам базової та повної загальної середньої освіти, забезпечення поглибленої допрофесійної підготовки військового спрямування, можливості здобуття певних військових знань, умінь та навичок, виховання на кращих традиціях українського народу самостійного служіння в Україні, готовності до захисту її незалежності і територіальної цілісності, поваги до Конституції України, державних символів України, почуття власної гідності і відповідальності перед законами за свої дії. Решту заходів висвітлено на слайді. Наступне питання, що стосується, всі ми чудово розуміємо, що це заклад не є вищий навчальний заклад і він більш спрямований як середня школа, тому ми розуміємо, що скажімо так, спрямовувати якісь певні військові, додаткові предмети ми можемо, але воно, напевно, на правах факультативу.
більше буде спрямовано, чим от їх вводити як предмети навчання. Тому я хотів би почати наступне, це у нас, скажімо так, з навчальних центрів. Тому що ми спрямовуємо діяльність, якщо у нас ліцеї закінчує навчальний заклад, ліцей, він відповідно одразу повинен поступати до Національної академії або до вищих військових навчальних закладів. Ну, ми не можемо всіх однаково мотивувати, щоб вони всі 100% поступали в вищі військові навчальні заклади. Тому що у кожної дитини є свої погляди на життя. Звісно, ми повинні їх мотивувати, ми їх повинні до цього підводити, але разом з тим ми не можемо нав'язувати свою думку. Тому що вони виховувалися певний період часу в сім'ї, батьки їх виховували, потім після чого віддали на виховання до військового ліцею. Відповідно, вони вже поміняли свої чуть-чуть погляди, вони опинились в зовсім іншому середовищі, і відповідно вони, в них теж сформовуються з певним періодом часу свої бачення. Тому я хотів би сказати, що у нас в нашій державній прикордонній службі є ще навчальні центри, де також після завершення ліцею ліцеїсти можуть проходити навчання і де отримують диплом державного зразка. Це у нас такий головний навчальний центр міста Оршанець, це кінологічний навчальний центр міста Львів. Великі мости, так, я вибачаю. Ну і відповідно там також отримують певні знання, навички і відповідно дипломи. Звісно, що основна мета це змотивувати ліцеїста для того, щоб він поступав в вищі навчальні заклади. Та Національна академія і інші військові навчальні заклади Збройних сил. Значить, відповідно і за напрямками підготовки. Національна академія готує фахівців, це безпека державного кордону, за напрямком право, за напрямком правоохоронна діяльність, психологія, філологія, автомобільний транспорт, телекомунікації та радіотехніка. І по завершенню даного навчального закладу, скажімо так, вже молодий офіцер, він має перспективу росту по службі. Послуживши 5-7 років, він має можливість поступити на оперативно-тактичний факультет для того, щоб отримати ступінь магістра, після чого подвигатися по службі і, відповідно, також має можливість займатися науковою діяльністю. Це написання дисертацій і написання докторських дисертацій. Тому моя програма така, доповідь закінчує, готова відповідати на запитання. Для оголошення високорядного кандидата надається статус. Відповідно до отриманих результатів за 3 види оцінювання, тестування на знання законодавства, вирішення соціаційного завдання, публічні презентації перспективного плану розвитку заходу загальної середньої освіти, кандидати набрали таку суму балів. Машталер Анатолій Миколаївич – 129 балів. Свідон Юрій Іванович – 192 бали. Швець Руслан Миколаївич – 122 бали. Добрий день. Будь ласка, зведена відповідь. Відповідно до положення про конкурс на посаду начальника державного ліцею-інтернату з постановою міської фізичної форми кадетський корпус імені Перетворенка державної кордонної служби України найбільший підсумковий рейтинг, найбільший суму балів набрав свідом Юрій Іванович. 192 бали. Прошу голосувати за те, щоб визнати переможцю конкурсу на посаду начальника державного ліцею інтернату Всеволодського фізичного та кадетського корпусу Міжнародного державного кордонної служби України. Всеволод Юрій Іванович. Одноголосно. Судову комісію прошу оформити.